Мене звати Артем Євгенійович. Коли я народився, якась тьотя озвучила купу циферок. Я у них не дуже розбираюся. Може, хтось знає? 2, 10, 2019, 4, 840, 54. Але ще є передісторія. Я 9 місяців грівся у мами під серце. Там я пробував посміхатися, махав привіт, тарабанів ніжками. Згодом лелека мене принесла у сім'ю, де були тато, мама і братик. Розповім про цих чудових людей. Братик Даня. Він такий чудовий, постійно зі мною грається, розважає, доглядає. Коли дорослих немає у кімнаті, він забирає у мене соску і пробує її на смак. Незважаючи на його завантажений бізнес, графік, школа, уроки, англійська, фортепіано, плавання, ох, співчуваю. Він завжди знайде час для мене. А ще я у нього віджав цілий ящик машинок. Уявляю, скільки батьки заекономили на моєму гаражі. Ще дуже люблю пограти на його піаніні, поки він учить уроки. Мама. Мама у мене красива. Вона і тьоть всяких робить красивими. У неї є багато пензликів і фарб всяких. Я ще не придумав місце, де буду малювати, але думаю, це буде чудова картина на рівні плінтуса у спальні. Правда? Найщиріше я посміхаюся мамі. Ну, тут без варіантів. У неї чудо, завдяки якому я росту. Точніше, два чуда. Тато. Кажуть, після мого народження його укусила якась бджола. Почав садити дерева, будувати дім, сіяти газон. Думаю, що до вуликів не дійде. А ще мені подобається з ним засинати. Ну, не мамі ж нерви тріпати. Ви знаєте, як діти хочуть лягати спати? Так отож. Я старанно шукав всілякі важелі керування емоціями. І, о чудо, незадовго до таткового дня народження я навчився посміхатися. При цьому зробив це персонально кожному з членів сім'ї. Ви, дорослі, такі шустрі, слова цілі складаєте. А для мене перше слово «А» прозвучало 23 листопада. Так я знайшов ще один важіль, який відповідає за насичений діалог з мамою. Ой, а ще таки цікавий навчився робити на початку весни. Зараз падете зі стільців. Зброї я ще не маю, а від комарів треба якось захищатися. 29 квітня мій важіль не дотягнув трішки по алфавіту, і перше складне речення у мене з'явилося К. Ну, потім згодом я виправив цей лаг і почав говорити мама. А ще я вмію ходити, тримаючись за пальчик моїх рідних. Я і без пальчика вмію, але чомусь страшно. Падаю. Також вмію співати голосно. А якщо ще піаніно підставить, то горланю аж шибки трусяться. Коротше, ось такий от я, Артем Євгенійович. Так, як я говорити ще повноцінно не вмію, то попросив братика озвучити це все діло. Через років 5-6 перевірю його домашнє завдання. Всіх обійняв!